Альманах «Україна добрих людей». Так назвали перший етап навколосвітнього автопробігу батька і сина Закутних. Це трьохмісячна подорож Україною. Крім бажання і підтримки благодійників, все, що треба – авто і трейлер. Такий маленький світотрейлер на самом деле вміщається дуже багато необхідних речей. Його висота около 1,80 м, длина матрасу в ширину 1,40 м, а длина в длину 1,98 м. Таким образом, два чоловіка, які спокійно поміщаються, можуть комфортно спати. Внутрі є все необхідне, починає від внутренней системы освещения и даже телевизора, на удивление. Здесь чаще всего переводятся вещи, но при необходимости можно комфортно отдохнуть. Здесь мы видим газовую конфорку, которая питается от баллона 5-килограммового. На ней спокойно можно приготовить яичницу или пожарить что-нибудь, или приварить кашу, потому что важный этап любого путешествия – это рацион путешественников. После этого мы видим отсек для портативного холодильника, в котором могут приводиться лекарства или еда. Много ящиков с столовыми приборами. И непосредственно кран, который питается от 50-литрового бака, благодаря которому можете спокойно помыть руки. Тут у нас есть и аудиосистема. Ідея подорожі зародилася ще 4 роки тому під час велопробігу по США. По завершенню цього проєкту нас пригласили в український квартал на українське радіо в Чикаго. І во время записи краєм глаза я замітив огромну карту міра з подробними заметками. І тоді маленький рубільник в моїй голові підказав, що самый масштабный проект любого путешественника – это должен быть кругосветный проект. И 2 года мы с отцом продумывали концепцию, идею и смысловую нагрузку проекта. Мы оценили, это реально. И начали работать. Это не то, что он выдвинул идею и все. Мы работали разом. Черновик проекту. Тому що це, розумієте, це не просто проїхати з точки А в точку Б. Це складно. Це 95, ну, майже 100 тисяч кілометрів навколо світу. Як це все технічно зробити? Візова підтримка, інформаційна. Навіть елементарно, там, побутові умови треба якось організувати. Це важливо. Це на мені. Я технічний виконавець. Крім того, аби показати людям цікаві місця України і світу, головна мета проєкту – збір коштів на будівництво у Закарпатті реабілітаційного центру для дітей-інвалідів. Я напряму сталкивался с этой проблемой, так как у меня гемофилия с детства, инвалидность второй группы. Я понимаю, насколько сложно для людей, которым необходима реабилитация, найти эту самую реабилитацию в Украине. А если мы сможем реализовать эту идею, это избавит многих детей и родителей от головной боли и проблем. Мінімальна сума для будівництва реабілітаційного центру – 100 мільйонів гривень. До реалізації такої благородної мети вже долучилися благодійники. Під час подорожі розраховують на підтримку небайдужих людей. Україна має надію на добрих людей. І ми не тільки їдемо по Україні, там, збираємо допомогу, там, спілкуємося з людьми. Ми вирішили назвати цей альманах. Альманах «Україна добрих людей». І всі, хто долучиться до нашої акції, до «Подаруй надії», прийме участь, внесе свій посильний внесок, ми будемо робити фотографію з цією людиною, організацією, представниками організації, вклеювати сюди фотографію, ставимо свій штамп, вписуємо його ім'я, дату і вручаємо такий сертифікат. Навколосвітній автопробіг «Подаруй надію» стартував 1 червня з Мукачева. Родина Закутних вже побували в Чопі і 3 червня завітали в Ужгород. Попереду вся Україна і 65 країн та майже 100 тисяч кілометрів. 5 континентами. Пишаємося та підтримаємо благородну ідею і мету закарпатців.